У Тернополі та області впродовж тижня погода буде різко змінюватися. Синоптики повідомляють, що вже цієї ночі слід очікувати грозових дощів. Проте завтра в день опадів не прогнозують. Лише 8 травня денна температура знизиться до 8-13 градусів тепла. В найближчі 3 доби погоду області визначатиме проходження атмосферних фронтів від циклону над Балтійським морем. Тому ми очікуємо короткочасні грозові дощі, особливо на цю ніч. Тільки на 8 травня у зв'язку з проходженням атмосферних фронтів холодних відчуватиметься зниження температури денної до 8-13 градусів тепла. 9 та 10 травня опадів не прогнозують. Вночі ймовірні заморозки, проте вже з неділі обіцяють, температура почне підвищуватися до 19-24 градусів тепла. Тернополяни ж зізнаються, незважаючи на холодну цьогорічну весну, радіють, що на вулиці досить сонячно. Згадують, що минулі роки в травні вже навіть купалися та засмагали. 1 травня святкували, 2, 9 то вже купалися усю на пляжі. На пляж ходили і купалися. Хотілося б більше тепла, хотілося б вже літа якогось, тому що вже змучився від того тепла, тобто від того холоду. Погода міняється, не знаєш навіть, як одітися. Прекрасно, якби так завжди було в Тернополі. Різкі зміни, вони, звичайно, важкі, але якщо враховувати, що Тернопіль, ті зміни пішли йому на краще, і нарешті сонце, і ми всі посміхаємося, дякуючи цьому, то чому ні? Добре відношуся, головне, що тепло прийшло в наші куточки землі. Бо вже настільки хотілося того тепла, що то нема сил, вже до холоду було. Також містяни зізнаються, хоч і давно чекали теплої погоди, та побоюються, що різкі зміни матимуть негативний вплив на здоров'я. Дуже стрес для організму, звичайно. Людям дуже чую, багато знайомих жаліються на те, що погано переносять, що головні болі, погане самопочуття. Нехватка сил. Відображається, і особливо на людей такого віку, вже як я, і старше. Але нічого з цим не поробиш. Бачите, зараз світ міняється, все міняється. Як для мене, то це особливого немає значення. Людям, може, хто має якісь захворювання, і це напевно, не дуже добре. І хто дуже чутливий до всяких таких, то їм, напевно, це не добре. Мені то не грає роль. Мені все одно, що в травні, що в такому, на мене не діє, бо то і люди кажуть, що в них тиск піднімається, ще ж з мене ні. Також синоптики прогнозують, що в Тернополі середньою температурою у травні буде 15,5 градусів тепла, а це вище норми.